Вам ще не набридли калюжі та брудні доріжки на ділянці? Вони створюють незручності та псують ваш настрій. Ми представляємо вам просте та сучасне рішення. Форми «Садові доріжки». Працювати з формами настільки зручно, що вам не знадобиться додаткова допомога. А результат буде чудовим! Подивіться, як це просто. Готуємо майданчик, покриваючи його піщано-гравійною сумішшю. Замішуємо цемент, кладемо форми та просто заливаємо в них готову суміш. Після застигання форма легко знімається та миється водою. Додайте в цементну суміш барвник і отримайте різнокольорові доріжки. Або прикрашайте доріжку декоративними елементами. З однією формою у вас вийде 9 каменів різного розміру. Форми виготовлені з міцного поліакрилу і кожна розрахована на довготривале використання. Форми легко стикуються, і ви створите доріжки будь-якого напряму, розміру та кольору.